Шановні калушани та гості нашого міста, керівництво клубів та гравці команд щиро вітають вас на сьогоднішньому стадіоні, де відбувається гра 25-го туру першості України серед команд групи А. Отже, сьогодні зустрічається команда «Лукор» місто Калуш, команда «Чорногора» з міста Івано-Франківська. Представляю команду «Чорногора». Форма біло-синя. Голкіпер команди під номером 1 Віталій Карнау. Другий номер Віктор Миколець. Третій Андрій Чих. 13-й номер Тарас Тимчук. 5-й Ігор Гриців. 6-й Андрій Сімка. 7-й Мирослав Гоцу. 8-й номер Василь Белей. Під 9-м номером грає капітан команди Дмитро Гуміняк. 10-й номер Роман Портан. І 11-й номер Сергій Чабан. Керівництво футбольного клубу «Чорногора», президент та головний тренер команди Юрій Шолетицький, тренер команди Микола Васильків. Команда «Лукор» з міста Калуша. Форма червоно-чорна. Голкіпер команди перший номер Павло Сиротін. Під другим номером на поле вийшов Роман Бігун. Під третім Андрій Петров. Четвертий номер Ігор Кондак. П'ятий номер Ігор Сушка. Шостий номер Євген Нагорний. Сьомий номер Ігор Жолоб. Восьмий номер Альберт Шахов. Дев'ятий номер капітан команди Юрій Шулятицький. Десятий номер Володимир Івахів. І під 18-м номером на поле вийшов Петро Лесик. Президент футбольного клубу «Лукор» Дегтярьов Едуард Станіславович. Технічний директор Мандрик Володимир Станіславович. Головний тренер команди Микола Семенович Пристай. І тренер команди Мельник Петро Іванович. Сьогоднішній матч обслуговує бригада арбітрів на чолі з арбітром матчу Ростиславом Кусенем. Друга категорія місто Львів. Йому допомагають асистенти Віктор Дем'яненко, перша категорія Мукачево, і Криницький Валерій, національна категорія місто Рівне. Резервний арбітр з міста Калуша, суддя першої категорії Євген Геренда. Делегат Федерації футболу України з міста Івано-Франківська Євген Михайлович Іванків. Крім сьогоднішньої зустрічі, зустрічаються футбольний футбольний клуб «Ковель 2», «Закарпаття 2», «Карпати 3», «Буковина», «Галичина» – «Сокіл», «Нафтовик» – футбольний клуб «Красивів», «Берез» – «Динамо», футбольний клуб «Тернопіль» – «Цементник» – «Хорда», «Газовик» – «Скала» – «Техноцентр», «Енергетик» – «Поділля». Thank you.
Шановні болівальники, прослухайте, будь ласка, результати 24-го туру. Поділля, Газовик, Скала 2-0. Техноцентр, футбольний клуб Тернопіль 1-0. Динамо, Нафтовик 3-0. Футбольний клуб Красилів, Галичина 3-0. Сокіл, Карпати 3. 3-1. Наша команда зустрічалася в місті Чернівці з командою Буковина. Там нічия 0-0. Чорногора, футбольний клуб Ковель 2, 2-1. Закарпаття 2, СКА Орбіта 1-2. Отже, після 23 ігор на першому місці футбольний клуб Красилів 56 очок. На другому Поділля Хмельницький 55 очок. На третьому Сокіл з міста Золочів 49 очок. На четвертому Буковина Чернівці 42 очки. На п'ятому Верес Рівне 41 очко. І на шостому місці наша команда, у неї 40 очок. Замикає турнірну таблицю. На 18-му місці Нафтових Долина 16 очок. І на 19-му команда Чорногора 7 очок. Thank you.
Командії Чорногора сьогодні на поле можуть вийти. 12 номер Ярослав Гадзюр. 4 номер Валентин Салманов. 14 номер Дмитро Морський. 15 Василь Лехтяв. 16 номер Юрій Белехтюк. 17 номер Анатолій Дичук. 18 номер Михайло Слободян. В нашій команді на поле можуть вийти під 12 номером Віталій Гринишин, під 13 Роман Вовчак, під 14 Кирил Леваньков, під 15 номером Ігор Остап'юк і під 16 номером Василь Федорів. Thank you.
дивитися дійсно. Thank you.
Thank you.
біло-синя. Перший номер голкіпер команди Віталій Карнав. Другий – Віктор Миколець. Третій – Андрій Чир. Тринадцятий – Тарас Кирчук. П'ятий – Ігор Грицький. Шостий номер – Мирослав Готов. Восьмий – Вадим Белей. Дев'ятий – капітан команди Дмитро Гуменяк. Під десятим номером вийшов Роман Партан. І під одинадцятим – Сергій Чабан. Команда «Лукор», форма червона-чорна. Перший номер – Павло Сиротин. Другий – Роман Бігун. Третій – Андрій Петров. Четвертий – Ігор Кондак. П'ятий – Ігор Сушка. Шостий – Євген Нагорний. Замість Ігора Жолоба, який грав під цьомим номером, на поле вийшов гравець під номером 16 Василь Федорів. Під восьмим номером Альберт Шахов. Дев'ятий номер – капітан команди Юрій Шолятицький. Десятий – Володимир Івахів. Вісімнадцятий – Петро Лесів. Матч обслуговують. Арбітр матчу – Ростислав Кусин, друга категорія, місто Львів. Асистенти арбітра – Віктор Дем'яненко, перша категорія, місто Мукачево. Валерій Криницький, національна категорія, місто Рівне. Резервний арбітр з міста Калуша, суддя першої категорії Євген Герента. Делегат Федерації футболу України з міста Івано-Франківська Іванків Євген Михайлович. Шановні вболівальники, хто загубив ключ з бринком, будь ласка, підійти до столика резервного арбітру. Ще раз повторюю, хто загубив ключ з брелком, будь ласка, підійти до столика резервного арбітру. Thank you.
Акуратно. Делікатно. А ви не хочете гаряти? Нема коли. Thank you.
Yeah.
Хлопці, тихо. Наша команда буде грати на виїзді в місті Ужгород з командою «Закарпаття-2». А домашню гру з командою «СКА Орбіта» команда проведе 20 квітня на нашому стадіоні. Thank you.
В команді Чорногора відбулася друга заміна. Замість гравця під номером 13 Тараса Тимчука на поле вийшов гравець під номером 17 Дичук Анатолій. Oh!
Андрія Петрова на поле виходить гравець під номером 15 Ігор Остап'юк.